Вітаю! Середа, 30 квітня, на годиннику 19, час новин. Яким нам запам'ятався цей день прямо зараз? У Вінниці захопили металобазу. Тяжелівські батареї грітимуть краще. Краєзнавчий музей озброївся. У Вінниці знову неспокійно. Активісти правого сектору захопили металобазу на Карла Маркса 11. Вони підозрюють, та працює нелегально, а доходи могли йти на утримання антимайдану. Сьогодні активісти всіх працівників самої бази та довколишніх підприємств примусово вивели, а документи підприємств конфіскували. Міліція, яка прибула на місце, перевіряє законність роботи бази та дій правого сектору. По нашим даним, площадка приймала, продавала нелегального металолому на суму на 100 тисяч гривень в сутки. Тобто підприємства таких обсягів не мають права працювати готівкою. Наразі, невідомо, хто власник на даний момент. Єдине, що знаю, що власник тут змінюється. Фірма тут з 2002 року. Зараз називається «Херсонвторстальня». Займається храненням лома. А є документація, все це? Ви надавали комусь документацію? Документацію всю вони і з'яли. У нас якби нічого вже не залишилося. Так, хорошо, воно було видно. Все, що мені. Справа в тому, що тут на території дуже багато різних фірмочок. Ми по договору маємо тут викупили частинку приміщення, в якому ми займаємося продажем промислових газів. Тобто це кисень, вугілі, вуглекислота. Оце все, що я бухгалтер. Ми менше року тут знаходимося, ніяких незаконних оборудок, нічого у нас тут не відбувається. Усе у нас іде як потрібно, як законно. Що сталося і чому так сталося, я не можу зрозуміти. І саме головне, що не було ніякого пояснення ні від кого. Зараз по закону ми зобов'язані звільнити повністю територію, опечатати і чекати матеріали, в смислі чекати документи на дану територію. І з'ясовувати матеріали, направляти до суду. 1 та 9 травня на Вінниці чекають безпрецедентні заходи безпеки. У зв'язку з можливими провокаціями забезпечувати громадський порядок під час святкування буде увесь особовий склад Вінницького гарнізону міліції. У мерії сподіваються, що відзначення знаменних дат відбудеться у місті на належному рівні та розраховують на свідомість вінничан. Нагадаємо, виконуючи обов'язки президента Олександр Турчинов сьогодні на екстреному засіданні керівників областей попередив: на травневі свята в українських регіонах можливі масові провокації. Армію вже привели у повну бойову готовність, бо вірогідна військова агресія Російської Федерації на континентальну Україну. Ми сподіваємося, що в цей день у нас вся наша територіальна громада, всі люди, які живуть на території міста Вінниці, виявлять високе розуміння і значення тієї події, яку ми визначаємо. І всі заходи, які пройдуть у нас організовано, дружно, без будь-яких ексцесів, так як це ми завжди робимо і як це завжди відбувається в нашому улюбленому місті. Вінничани повинні дати приклад цій Україні, як потрібно святкувати День Великої Перемоги. На Тяжелеві взимку буде тепло. Наразі там модернізують систему теплопостачання. Після ремонту котельні працюватимуть на газу та дровах. Проект реалізовується в рамках домовленостей вінницької влади та представників Швейцарської конфедерації. Також цього року там планують встановити майже півсотні теплопунктів та прокласти 4 кілометри тепломереж. Більше про це знає Вадим Потатуєв. Тяжелів буде з теплом. У Вінниці продовжують реконструкцію тепломереж за гроші Швейцарської конфедерації. З цієї диспетчерської уже здійснюється управління теплозабезпеченням 61 будинку та котельні на Карла Маркса. Сучасна система SCADA, яку тут встановили минулого року, автоматично регулює та контролює параметри теплоносія. Дозволяє оперативно реагувати на всі відхилення в роботі системи. Тобто до того часу, як
надійде інформація від мешканців про відхилення яких параметрів, від ЖЕКа чи від будь-якого абонента, ми бачимо на моніторі, що вже пішли якісь процеси. Ми на них можемо зреагувати, вчасно від цю аварійну ситуацію передбачити, зупинити обладнання в разі необхідності і потім відновити це. Аналогічна система контролю з'явиться і на вулиці Баженова. Там нині модернізують котельню, встановлять 3 газові та 2 твердопаливні котли. Також у цьому мікрорайоні замінять 4 кілометри тепломереж та встановлять майже 500 теплопунктів. Питання стоїть якості послуги. Тобто буде тепло подаватися, і воно, в принципі, вже на тих етапах, де ми зробили ці роботи, воно подається ефективно. З точки зору економії за тепло, то вони не відчутні. Ця економія, я маю на увазі, для безпосередньо для мешканця, тому що, але вона однозначно не збільшується. Модернізація Вінницької системи теплопостачання Тяжилова, яку впроваджує мерія, триває вже 2-й рік. Швейцарські партнери виділили на це майже 200 мільйонів гривень. Вже вп'яте вони приїздять перевіряти, як витрачаються ці гроші, і претензій не мають. Незважаючи на непрості часи, які переживає Україна, мені приємно відмітити, наскільки Вінниця віддана цьому проекту. І завдяки йому ми можемо бачити, як покращується життя вінничан. Нову котельню запустять через 2 роки. Вона буде першою у місті, яка зможе працювати в тому числі і на деревині. Вадим Потутуєв, Олександр Малий, телеканал Віта. Не перемикайте. У другій частині випуску ми розповімо про таке. Ріст тарифів погасять субсидії. Автошахраїв підвели двійники. Малозабезпечені родини підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги не відчують. Принаймні в цьому запевняють в міському департаменті соціальної політики. Оформити документи на виплату спеціальної компенсації вінничани зможуть вже з 1 липня. Про державну пільгу Оксана Святенко. Олена Мала оформляє субсидію з року в рік. Каже, для пенсіонерів це неабияка підмога, особливо у зимовий період, коли до рахунку за комунальні послуги додається опалення. Субсидія дозволяє зекономити щонайменше 300 гривень родинного бюджету. Якщо у мене 1200 пенсія, то так би я платила десь около 500 або більше, майже половина пенсії. Треба було б уходити на оплату комунальних послуг. Підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, яке вже не за горами, Олену Романівну не жахає. У департаменті соцполітики її запевнили, більше ніж зараз жінка платити не буде. Держава передбачила для малозабезпечених людей спеціальну компенсацію. Доплачуватиме стільки ж, наскільки зросте комірне. Компенсація буде надаватися сім'ям, яких середньомісячний сукупний дохід не перевищує величини прожиткового мінімуму для даної сім'ї. Для працездатних осіб на сьогоднішній день прожитковий мінімум 1218 гривень, для дитини до 6 років 1032 гривні і для дітей віком від 6 до 18 років це 1286 гривень. Компенсацію органи соціального захисту одразу направлятимуть на рахунки підприємств, що надають комунальні послуги. Оформити її громадяни зможуть з 1 липня. Потрібна заява, довідки про доходи тільки працездатних осіб. Для пенсіонерів у нас є електронна база, і ми самостійно беремо довідки про доходи непрацездатних осіб. Охочим нажитись на такій виплаті робити цього не радять. Усі, хто звернеться за компенсацією, перевірятимуть соціальні інспектори. Якщо ж виявлять неправдиві дані, гроші доведеться повернути. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Автошахраїв підвели двійники. 9 машин з підробленими документами та 5 з перебитими номерами кузовів впродовж квітня затримали Даївці області. Одним з останніх перехопили Опеля двійника. Фальшивку помітив справжній власник, він же намагався затримати втікача. Як розгортались події, знає Ірина Дідух. Ось вони, автомобілі-двійники. Номери ідентичні, марки автівок також. Але блакитний «Опель» з перебитими номерами кузова та фальшивим державним знаком. Даївці затримали його на виїзді з Вінниці. Водій нічого конкретно не може сказати. Купив автомобіль, взяв, дали документи йому. Він його не перевіряв по базам даних, нічого. Купив, так і катається. У власника справжнього автомобіля 5 років тому викрали номерні знаки. Довелось робити дублікати. Про двійника своєї автівки знав.
этот парень, он ко мне приехал 14 апреля и говорит, выпиши на меня генеральную доверенность. Я хотел его тогда еще отдать, ну, вызвать милицию. Ну, жалко, стоит, плачет человек. Вот стоит, плачет. Говорит, я отдал 5,5 тысяч. Тобто його, самое, да. Його хтось обманув просто, ну, да? Це по його словам, я не знаю, пусть слідство розбирається. Аби не потрапити в халепу, перед купівлею автомобіля потрібно перевірити його на справжність у реєстраційно-екзаменаційних центрах, радять державтоінспектори. За поточний місяць було виявлено 9 транспортних засобів, де підробні документи на транспортні засоби. В результаті чого було також виявлено 5 транспортних засобів, де перебиті номера кузовів, номера двигунів. Автомобіль-двійник поставлять на штрафмайданчик. Реєстрацію анулюють. На дорогу більше не пустять. Ірина Дідух, телеканал «Віта». Краєзнавчий музей озброївся японськими мечами, французькими шаблями та африканськими сокирами, антикварну холодну зброю та монети Кримського ханства і Римської імперії 4-6 століття передали музею працівники Служби безпеки. Все це знайшли прикордонники в одному з купе потяга Кишинів-Москва рік тому. Після судової тяганини та експертиз тепер конфіскат – музейний експонат. Спецслужба поповнила антикваріатом Вінницький музей. Японські армійські і морські мечі 30-х років, африканські сокири та зброя гвардії англійського короля. А ще старовинні монети, датовані 3-м століттям. Все це конфіскували прикордонники. Вони були вилучені в міжстильовому просторі одного з купе поїзду Кишинів-Москва. Тобто хтось намагався перевезти це, скоріш за все, з Молдови, транзитом через Україну до Росії, скоріш за все, до приватних колекцій. Конфіскувати на користь держави і передати у фонд краєзнавчого музею – таке рішення виніс Вінницький міський суд після року експертиз та судової тяганини із пошуком власника колекції. Здійснюємо дуже важливий акт – це юридична передача до нашого музею. Уся зброя визнана такою, що має історичну та культурну цінність. Серед унікальних – ось цей англійський палаш кінної гвардії англійського короля. Це безпосередньо охорона короля. Вироблявся цей палаш англійською фірмою, яка працює з 1750 року і працює по сьогоднішній день. Палаш зроблений у континентальному, як пишуть в Англії, стилі, тобто латунна гарда із масивним боковим щитком, на якому розміщено герб. Ні до того, ні після того англійська гвардія таких палашів не мала. Вони, як правило, користуються палашами із сталевою гардою. Аби зброя не заіржавіла від жирних людських рук, її працівники музею беруть рукавичками. Це меч народів Акан. Такими мечами, як парадними, так і бойовими, ну, бойові були дещо більші за розміром і заточені, користувалися в державі Ашанті. Африканській державі, яка контролювала територію сучасної Гани з 1701 по 1896 рік. Також музей збагатився і монетами Кримського ханства та Римської імперії 4-6 століття. Вони в гарному стані, деякі потребують реставрації, і після того буде точно уточнені взагалі, що це за монети. От саме на монетах, там номерочок ми бачимо, там написано «Петр». Тобто це вже говорить про те, що це монети Петра І. Тим паче чеканилися вони з прута срібного. Це був просто прут, який нарізалися такі металеві, і ставилися як печатка, як штамп. І от таким чином з'являлися оці копійки. Ціну нової колекції спеціалісти музею назвати не беруться. Лише припускають, потягне на десятки тисяч доларів. Усю зброю запакують в поліетилен та заховають у спеціальну шафу. Буде проведено і наукове вивчення, і науковий опис, і огляд фахівцями-реставраторами, що вона вимагає. Можливо, ми вже бачимо дещо реставрації, деякі зразки консервації, але вона безцінна. Безцінна взагалі своєю історичною цінністю, що це 19 століття, більш ранній період. Побачити нову колекцію зброї та монет вінничани зможуть 18 травня. До свого професійного свята музейники влаштують виставку. На ній презентують усе, що їм подарували за роки існування краєзнавчого. Щороку його фонди поповнюються 3 тисячами музейних експонатів. Олена Гуко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
У мене на цю мить все. Наші новини доступні в інтернеті, адреса ресурсу на ваших екранах. Я бажаю вам гарного відсвяткувати День трударів із зарядом бадьорості та оптимізму у перший понеділок травня з бажанням прийти на роботу. До побачення. 1 травня погода у Вінниці мінливо хмарна, вночі сухо, вдень трохи накрапатиме. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Температура вночі 8-10 градусів тепла, вдень плюс 19, плюс 21.